Особистий прийом громадян цього тижня провів міський голова Анатолій Федорчук. Щодо забезпечення безкоштовними ліками ліквідаторів ЧАЕС звернулися представники громадської організації «Союз Чорнобиль України». Справа в тому, що повністю січень місяць ніхто з інвалідів не одержав ліки. І зараз, на сьогоднішній день, ми їх не одержуємо. Нас направили в область, в відділ охорони здоров'я. Району дали 1,5 мільйона, хоч їх там в 3 рази менше ліквідаторів, тому що у нас 1117 чоловік ліквідаторів і 411 інвалідів. Так я кажу, набагато ж менше, в 3 рази менше, але їм 1,5 мільйона дали. Нам ні копійки поки що не дали, і люди є важкохворі, які без ліків не можуть обійтися, а пенсія невелика. Вона каже, дорогенький мій, Бориспіль, місто, заявку на кошти на чорнобильців не дав. І ми в бюджет вас не ввели. Заступниця міського голови Людмила Ковальова роз'яснила, що над цим питанням вже працюють. Наразі очікують перерозподіл коштів і його затвердження на сесії Київської обласної ради. Ми раніше цих заявок не брали, тому що це кошти обласного бюджету і вони самі їх розподіляли. Таким от чином. В минулому році теж по району було 1,5, у нас було 745 тисяч. У цьому році район появився, а ми звідкись випали. Коли почали з'ясовувати, що в нас нема цих коштів, то ми долучили до цього депутата обласної ради, листи йому пописали, на губернатора пописали, ви з ними говорили. І остання інформація, це була на тому тижні, ми були ще в будинку культури, коли я спілкувалася із Ксьонценком, то він мені сказав, що департамент охорони здоров'я зробить перерозподіл по розпорядженню. А тоді затвердять сесією обласної ради. Тому що сесія обласної ради, вона такий трошки орган, що не дуже вчасно збирається. Може і в березні зібратися. Так. І тому от у мене останньої інформації на сьогодні нема. Вийшло за підписом губернатора те розпорядження чи не вийшло? Вони ці гроші міста і району перекинули на район разом. Я не знаю, цю заявку ніколи ніхто не подавав. Тому, коли цей ляп допустили, то, звичайно, зв'язувалися із Ксьонценком, говорили, і вже так як він голова бюджетної комісії, то ми до нього зверталися також. І на облдержадміністрацію, що треба терміново вирішити це питання. Воно виникло не по нашій вині, щоб ви зрозумієте правильно. Також Анатолій Ліхой підняв питання черг за безкоштовними ліками. За його словами, медикаменти за рецептами можна отримати лише 1 числа. В інші дні фармацевти відмовляють їх приймати, посилаючись на відсутність коштів. Аптека видає ліки по безкоштовним рецептам інвалідам тільки один день. Тобто на 1 число, якщо це виходить перший робочий день, не вихідний, на 1 число збирається 100, 120, 140 чоловік. І це стоять під аптекою і чекають, коли відкриється аптека, для того, щоб здати ці рецепти. Все, питання закрито. Я підійшов, чому це так? Якщо мені виписали цей рецепт в середині місяця чи під кінець місяця, вони кажуть, коли нам будуть повністю гроші давати, то ми так будемо робити. А поки що гроші нам дають ограничено, і з цього ми оце 1 числа приймаємо, і то не всіх, якщо там вже є. Кажуть, що гроші закінчили. Як ви можете знати, що гроші закінчились? У мене 5 рецептів, його 1, а то як вирішити це питання, щоб не стояли там в цій черзі? Анатолій Федорчук пояснив, що рецептів на безкоштовні ліки виписують на 5 мільйонів гривень, тоді коли з державного бюджету на них виділяється лише 1 мільйон 200 тисяч. Відповідно, поки фінансування не збільшиться в 4 рази, ситуація не зміниться. Коли гроші на 1 мільйон, а виписують на 5 мільйонів, тому така і виникла, тільки цим пов'язано. Наступною з питанням асфальтування дороги по вулиці Григора Тютюнника звернулася Наталія Тютюн. Наш депутат нашого округу, вона пообіцяла, що в цьому році внесуть списки і що буде асфальтування нашої вулиці, але я так розумію, що поки ще ні грошей не виділили і в списки так нас і не включили. Я так розумію, що будемо довго чекати. Але там я вам пишу, що нас, я знаю, точно включали в список 2 роки назад і гроші виділялись. Потім чомусь зняли нас з списка і я не знаю, де діли, якісь, напевно, інші вулиці заасфальтували.
Міський голова зауважив, що заасфальтувати вулицю однозначно потрібно, але наголосив, що проект було розроблено ще 2017 року і наразі він потребує коригування. 1 060 000 по тому проекту коштує ваша вулиця. Якщо сьогодні і зробити коригування, це ще треба набавити 300 000. Тобто 1 400 000 треба на цю вулицю. Ціна питання. Я не люблю давати пустих обіцянок. Я ж вам сказав, ми її розглянемо. Коригування треба зробити проекту, і тоді будемо дивитися по залишках коштів. Те, що її треба робити, це однозначно. Також розглядалися земельні питання та пропозиція створення дружин з метою профілактики правопорушень. Нагадуємо, що кожної середи будь-який громадянин Борисполя може звернутися до міського голови чи заступників за порадою або допомогою у вирішенні складних життєвих ситуацій. Катерина Савенко, Вікторія Білецька. Новини телеканал Бориспіль.